У нас пройшла сесія, де одноголосно всі депутати підтримують ініціативу так, як своїх колег-депутатів і так, як громаду села. І виявили свою волю, бажання, можна так сказати, про об'єднання більшості сіл, які є навкруги 1 травня. Вірніше, вони трошки віддалені, але все рівно бачать себе в великій громаді, германівській громаді. І скажу вам відверто, що це підтолкнуло. Це, мабуть, те, що хочемо просто бути, відверто скажучи, вільними і мати право розпоряджатися своїм бюджетом, своїми коштами і дати людям якомога більше послуг, якомога більше дати людям того, що вони вже давно на це заслуговують. Скажіть, будь ласка, ну процес децентралізації і утворення об'єднаних громад в Україні розпочався кілька років тому, і вже дуже багато, я наскільки знаю, майже понад 700 громад вже працюють, існують, живуть. Чому ви, що ви чекали? Чому раніше це не зробили? Ви знаєте, ми не чекали. Відверто скажу, що ми вже мали таку пропозицію від Козинської громади. І люди дійсно були краще туди, більш такі прихильні, тому що це була б дуже потужна громада. Все ж таки складова територіальної громади – це є бюджет. І ми всі розуміємо, тому що ми не один рік працюємо і бачимо надходження до бюджету кожної громади і робимо аналіз. Чому тут і стримується трошечки об'єднання, відверто вам скажу, це все ж таки надходження до бюджету. На жаль, воно по різних, ну це звичайно, на жаль, це таке, це де-факт, що по кожній громаді є інші зовсім надходження і інші бюджети. Тому до Козинської громади в нас, на жаль, не сталося це об'єднання, так як у нас в Безрадичах люди виявили волю не об'єднуватися в такі складові, як ми пропонували. Тому і стала думка нашої громади про інше об'єднання і все ж таки десь прилинути до одного берега, іти за течією чи по течії, правильніше буде так сказано, щоб все ж таки було краще жити. Тому я вам хочу сказати, що, знаєте, тут є трошечки багато питань, іменно, знову ж таки, питання бюджету, знову ж таки, всіх надходжень, але ми віримо в те, що все-таки ця громада буде потужна. Добре, скажіть, будь ласка, а робили ви якісь прорахунки, розрахунки майбутнього бюджету об'єднаної громади і за рахунок чого, за вашою думкою, він повинен наповнюватися, формуватися? Ну, в мене трошечки є своя думка, тому що я вважаю, що всі ці місцеві податки, це дуже добре, що вони йдуть до нас, вже повністю будуть йти. Але є такі питання і транспортного, і ще багато таких питань, які б хотілося, щоб все-таки громада мала ці доходи в свій бюджет, а не йшли вони в інші джерела. Тому, що до того, чи підраховувалися повністю по всій громаді, так, підраховувалися, але ну, не трошечки нас це втішає. Тому і, мабуть, іде затримка такого швидкого об'єднання. Як говоримо, вичікуємо не то, що час вичікуємо, а вичікуємо все ж таки, що прораховуємо, чи дійсно буде самодостатня ця громада. Оце одне таке важливе питання, один важель, тому що по кожній громаді я по своїй особисто так, я прораховувала, я вважаю, що надходження в нас піднімуться в 2-3 рази, це 100%. Але це не такі великі кошти, які ми можемо утримувати повністю всю громаду. Тому кожне село, кожен сільський голова, я вважаю, буде зацікавлений в тому, що все-таки для його території, для його села буде краще те, коли ми будемо всі разом, коли ми візьмемося кріпко, міцно за руки. І знаєте, як в родині, що дав дочці, той дав і сину. Тому я вважаю, що це буде саме таке слушне питання. І оце, чесно вам признаю, що це, мабуть, одна із того, із тих причин. Причин дуже багато. Причин багато. Наприклад, це саме перше те питання, що в кожній громаді, куди б ми не поїхали, з якими б людьми не спілкувалися, іде найперший страх, хто надасть довідку. Ми залишимося одні. Звичайно, да, звичайно. Саме проста, люди недорозуміють, що для них, наоборот, це буде більше
кращі послуги, тому що ми хочемо створити так, як в інших громадах. Я була в Дніпропетровській області, ми слухали Запорізьку область. Нам було дуже приємно, що з маленьких сіл дійсно повиростали хороші такі міцні територіальні громади. І це все не робиться одного дня. У себе на слуханні я сказала людям: шановні мої, дорогі мої, не чекайте, що сьогодні я вам сказала слово, а завтра воно виросло вже в якусь могутню таку силу. Це все час. І час може пройти не тільки нашого покоління, а час пройде для наших дітей, внуків. Це йде вже така стратегія об'єднання на віка, як кажуть, нам дали волю, нам дали можливість доказати, що ми є люди, що ми можемо, що ми на щось спроможні, і дати людям такі послуги, такі, особливо дітям, блага. У нас дуже були хороші задумки по Козинській громаді. Це створити і шкільний, не просто створити нову школу, да? А створити таку шкільну, як би вам сказати, шкільний дворик такий, знаєте, щоб діти відпочивали себе як вдома, і щоб вони нічим не відрізнялися від дітей міста, тому що завжди діти комплексують, от вони йдуть в старші класи, і я впевнена, що це по всій Україні, де дитина йде із села, йде у місто, вона завжди чимось комплексує, не так вона себе веде, не такий одяг, не така в неї, знаєте. А ми хотіли зробити все наоборот, щоб вони не відчували себе такими, щоб вони відчували себе повноцінними громадянами нашої держави. Давайте повернемося до того, чого бояться люди. От на сьогоднішній день оформлення документів, де відбувається, куди їздять жителі села для того, аби зробити ті документи, які не можуть тут на місці зробити? Ну дивіться, звичайно, що це є місто. Це звичайно, їздять в Обухів. Звичайно, це є місто, це ЦНАП, це всі реєстраційні, це нотаріуси, це все є в місті. Після об'єднання, після утворення громади, де це все буде відбуватися? Це там, де вирішить уже громада. Звичайно, що ЦНАП буде, я вважаю, що тільки в центрі територіальної громади. Так, Германівці. Звичайно, так як нашим людям, як людям Григорівки і ще іншим селам, наче і ближче до міста Обухова. Але я впевнена, що якщо вони зрозуміють, що це не черги, що це ви приїхали, вас зустріли, вам зразу надали повністю, не спішачи, тобто немає поспіху ніякого, тому що черги переповнюють і тих людей, які працюють, і тих людей, які в черзі, це є, звичайно, трошечки, знаєте, дискомфорт такий. А коли людина зрозуміє, що мені, Боже мій, мені приїхати на 5 хвилин довше, але я приїду, все нормально вислухаю, все почую, все зрозумію, все залишу, і я поїду післязавтра чи завтра, і все отримаю нормально, то це я вважаю, що, а може навіть і в сьогоднішній день, тобто це все буде залежати, як буде працювати з нам, звичайно, ну, є свої вимоги, це зовсім інше, але я вважаю, що це буде набагато краще для кожної людини. Деякі фахівці, експерти сільського життя кажуть, що якщо зробити два кроки, перший – утримати молодь в селі і повернути ту молодь, яка поїхала, то майбутнє відродження українського села – це реально. Це дуже слушно. От ваша думка з цього приводу. Що ви в цьому напрямку? 100% підтримую, тому що, ну, самі розумієте, яке ж зараз трошки складне в нас життя, правильно? Держава зараз в такому стані, що тільки треба підтримка. І, звичайно, підтримка треба і нашій молоді, тому що це наше майбутнє. Тому от я, як бачу, як у себе по селі, то я вам відверто скажу, що в нас уже молодь залишається. Ми наділи... За рахунок чого? Я вам скажу зараз відверто. По-перше, у нас ми зараз створили, не створили, а в нас вже є завод на території села, де працює більшість молоді села. І відверто вам скажу, зарплата у нас непогана, і діти себе підняли, їхній статус піднявся, тому що все-таки кошти є кошти. Це перше, це створювання робочих місць, це обов'язково, це залучення інвесторів, це не боятися залучати інвесторів, не боятися відірвати щось від себе, нормально розповідати громаді, нормально вести сесії, нормально. Це головне, звичайно, робота депутатів, це дуже важливо, коли люди це розуміють. Я вам скажу відверто, що мені в цьому плані дуже повезло. Мене дуже хороші люди, мене дуже хороші фахівці, люди з вищою освітою, люди без вищої освіти, але вони просто мудрі і розумні. І не один рік вже мають каденцію депутатів.
результата. Тобто вони знають все-таки, що якщо ми щось робимо, то робимо ми тільки на благо людей. І ну не буду хвалитися, але ми дуже багато чого зробили в нашому селі. Ми, можна сказати, село трошечки перевернули. У нас багато хорошого зроблено, у нас багато зроблено благ, у нас дуже хороший садочок, у нас непогана школа. Чому я так сказала непогано? Тому що дійсно це не 11-річка, але все рівно є питання, що діти їздять і в місто, тому що знову ж таки рівень навчання, і це ніде не від'ємне. Що таке дітки 5-6 чоловік у школі, правильно, у класі, а що таке все-таки дітки в гурті, і вони мають більше спілкування. Це багато, що це не говорить про те, про фахівців, як вчителів. Боронь Боже, у мене дуже хороші вчителі, дуже хороші люди, які викладаються повністю. Але є така складова, що дійсно воно потребує більшого. Тому хочу що сказати на рахунок того, як молодь втримати в селі. Звичайно, робочі місця і що житло. На жаль, ми не будуємо житлових масивів, немає в нас ще такого, хоча в програмі в нашій вже це є. І в нас є територія, в нас розроблений генеральний план, в нас затверджені межі села. Ми зробили все для того, для розвитку населеного пункту, це ще до того, коли вийшов закон про децентралізацію і об'єднання територіальних громад. Тобто ми вже планували про те, щоб в нас діти залишилися в нашому селі. І майже вся молодь, уже, звичайно, з 18-річного віку, мають земельні ділянки під забудову, про що я горжусь цим, чесно вам скажу. І діти будуються потихеньку, помаленьку, десь там батьки допомагають, десь там ще щось. І в нас молодь помалесенько, там придбали десь житловий будиночок, там, навіть якщо вони продали цю земельну ділянку, то вони вкладають в щось те, аби залишитися в селі. Ну, нема такої можливості зараз дітям купити квартиру в місті і жити в місті. Тому мені дуже це приємно, що діти залишаються в селі. І ми створюємо для них, намагаємося ще створити всі умови, щоб вони почували себе повноцінною молоддю, так як це потребує. У нас великі плани побудувати спорткомплекс в селі, який би ще давав залучення і відпочинку, і дозвілля молоді і дітям. Тому я вважаю, що коли все-таки ми будемо об'єднана територіальна громада, то ми саме вперше вдаримо свої напрямки на молодь і на діток з школи та дитсадочків. Це дуже-дуже важливо. Але ж, звичайно, не забуваємо за наших дорогих людей, які вже відпрацювали, які зараз пенсіонери, і ми вділяємо дуже велику увагу їм і матеріальними допомогами, і мені при спілкуванні з іншими колегами, коли в них немає такого, що є в нас, зразу, знаєте, трошечки так, ну, трошки дискомфортно. Хочеться, щоб всі громади мали таку можливість допомагати і малим, і старшому поколінню. Це дуже важливо. Давайте ще раз повернемося до фінансів. От на сьогоднішній день, в тому стані, в якому існує ваша сільська рада, от який річний бюджет у вас на цей рік? Ну, 4 мільйони. 4 мільйони. Це при тому, що у нас громада має всього 600 жителів, ну, зареєстрованих, але в нас проживає більше тисячі людей. Ну, дивіться, саме найперше почнемо з того, що в мене є завод, так? І зараз вони все сплачують до державного бюджету, тому що навіть якщо вони в нас зареєстровані, все рівно надходження йдуть до державного бюджету, іде там розподіл. От навіть тільки по заводу, який у нас є, ми будемо мати ще так, точно такий же бюджет, як уже в мене сьогодні є. Розумієте? Плюс ПДФО. Плюс ПДФО. І ведемо підсумок, це десь до 10 мільйонів. До 10 мільйонів. Добре, а от, наприклад, при розподілі, бо це знов-таки це питання, яке досить вагає людей, вони бояться, вони переживають про це, що утворилась маленька громада замість району. І наскільки справедливою буде технологія розподілу коштів? От гроші всі прийшли до загального бюджету громади, чи не буде обділятися те чи інше село?
А це вже залежить від роботи самого голови територіальної громади і, звичайно, депутатського корпусу, тому що виконкому і депутатів. Це дуже-дуже важливо. І я вважаю, що тут просто повинна бути дійсно здравий розум, і розподіл повинен бути пропорційно щодо кожної. Проблем в усіх громадах багато, але ж все ж таки, дивіться, взяти все ж таки моє село. Десь трошечки ми підтяглися, і по дорогах підтяглися, і по дошкільному садочку у нас на хорошому рівні. Тобто тут уже треба господарника, який буде дійсно бачити прямі проблеми і ті необхідні проблеми, їх потрібно вирішити в першу чергу. І це треба розуміти кожному голові територіальної громади. І я вважаю, що вони таки розуміють і таки працюють. І все ж таки, я думаю, що розподіл повинен бути, ну не так, він не може бути так точно пропорційним, що от вибачте мені, от мені там є 10, віддайте мені 10, а ти ж там не попрацював, тебе там 3 мільйони, допустим, в сусідньому селі, то ти ж там так і на них і живи. Це взагалі неправильно, я вважаю, що це ні в одній територіальній громаді такого немає і не може бути, тому що це вже родина, це вже сім'я, це вже держава в державі, тому ми повинні працювати так як це відповідає і закону, і суті, і совісті. Це наше фойє, але це є як церемонна зала. Ми буквально цю суботу реєстрували молоді. До нас дуже приємно, що до нас даже приїжджають з Києва на реєстрацію. Ну, звичайно, це ще тільки, що ми тут багато чого ще змінюємо. А це наш такий скромний зал. Кінозал. Ну, це не, ну, тут все у нас, тут все, тут у нас проходять концерти, тут у нас проходять всі свята. От ми придбали уже екран, який буде уже у нас встановлений буквально на цих днях. Буде у нас проєктор, ми придбали дуже хороший, гарний проєктор. І ми будемо вже нашу молодь трошечки по-іншому забирати від інтернетів і давати їм просто дозвілля по-іншому. От такий у нас маленький з балконом, гарний на 150 місць у нас зал. У нас дуже хороший хор, у нас дуже хороший завідуючий директор внутрішнього будинку культури Юлія Миколаївна. У нас зараз дуже гарно займаються дітки. Це дуже-дуже приємно, тому що, знаєте, коли людина приходить уже в зал, і вона хоче почути, ну, не перше свою дитину, правильно? Свою дитину. Але ж, звичайно, приїжджають до нас і народні артисти, ми запрошуємо до нас і народних артистів, тому стараємося, щоб наші люди хоч трошечки зараз такі складні ситуації в державі, відчули те, що ми для них все робимо і піклуємося за них, і любимо їх, щоб вони хоч трошечки-трошечки мали якесь більше таке, знаєте, дозвілля і мали відчуття того, що для них держава є. Отак можна сказати. І влада теж. Тут наша дитяча роздівальня. Тут дітки в нас роздіваються. Тут дітки в нас гуляють, їдять. Тут дітки у нас сплять. А скільки взагалі дітей в садочку? 25 діток. Тут дітки у нас сплять. Ну, туалетну кімнатку. 25 діточок? Так, 25 діточок у нас. Тут і такі дітки. Умови? Так, такі у нас умови. Завдяки сільському голові, громаді, цим спонсорській допомозі. Розаел цей рік нам допомогла великими коштами. Зараз ми пройдемось сюди, я вам покажу ванну кімнату. Тут дітей у нас туалети. Я думаю, що теж, бо це життя дітей, життя всіх. О. А тепер пішли далі. Пройдемо екскурсію. І ніхто не планує закривати садочок? Ні. Ми плануємо, наоборот, розширятися, достроювати. Тамара Григорівна плани, що вона хоче такий басейн, щоб був у селі. Тут нам допомогли спонсори цей рік зробити ремонт кругом. Тут і ванну кімнату ремонт допомогли нам зробити. Тут кабінет завідувача у нас. Кабінет медсестри. Тут у нас кухня, де готовлять діткам їсти. Смачно готують? Дуже. Повар у нас з великим стажем, вона давно у нас працює. Всі задоволені, і батьки, і діти.
Дома розказують, як баба Таня готовить у нас. Що сьогодні на обід буде? Що у нас борщ. Борщ український на другу. Рис із рибкою тушеною. А дітки що більше люблять? Котлетки вони люблять, картошечку, пюре їдять, все їдять. Сирнички, да. Запіканки. Оладки дуже люблять увечері з подрівкою, да. Сметаною. Да. Запіканка. І запіканка дуже добре. Запіканку вони дуже люблять, на лісочки. Да, вареники в нас часто бувають. Вони в нас не переборщиві, але все їдять, слава Богу. Тобто і садочок у вас не закривається на канікули? Ні, в нас закривався цей рік на місяць, бо ми ремонт там робили, із-за того, що ремонт. Ну, а так, а так ціле літо ми працюємо, батьки водять, котрі віддихати, ну, їдуть, то тоді беруть відпустку, дітки, пишуть батьки заяви на відпустку, і... але ми працюємо ціле літо. Все вихователі своїми руками все зробили. Ця амбулаторія село 1 травня. Вона обслуговує три села: село Копачів, село Вільшанка, село Степок. Ну і село 1 травня. Ну, послуги надаємо. Тут є денний стаціонар. Там показує. Можемо пройти, да. Денний стаціонар на три ліжка. Тут у нас капаються хворі. Лікар дає призначення. Кому на 5, кому на 10 днів. Ми їх тут капаємо. Також є кабінет щеплень. Тут ми проводимо діткам щеплення. Нещодавно проводили щеплення КПК. Тут приходять дітки з батьками, ми їх колемо. Ну, взагалі багато людей звертається хворих? Ну, останнім часом не багато, тому що зараз літо, зараз не сезон. Це кабінет педіатра. Тут приходять дітки, ми їх важимо. Ось наша вага. Тут наш дитячий ростомір, ми їх важимо, міряємо, записуємо необхідні записи і все. Маніпуляційна кімната. Ну, це маніпуляційний кабінет, де ми також проводимо маніпуляції необхідні, які призначає нам лікар. Тут знаходяться медикаменти на швидку допомогу, нам виділяє лікарня, усі необхідні медикаменти у нас є. Ну і все.